А тим часом Латвія вже оголосила надзвичайний стан і закриває свої кордони. Про це стало відомо з повідомлення на сайті уряду цієї країни. Таке положення на прикордонних з Росією територіях буде діяти 3 місяці на 3 пунктах пропуску. Дія режиму поширюється також на порти, литовища, пункти перетину кордону і залізниці. Ну і також латвійська влада закриває прикордонний перехід ПДЗ, аби стримати потік росіян. Нагадаю, що Латвія також вирішила не видавати гуманітарних віз тим громадянам Росії, які хочуть уникнути мобілізації.